Бучачина отримала нового голову районної державної адміністрації. Ним став депутат від фракції «Блоку Петра Порошенка» Віталій Бебих. Представив новообраного керівника району в рамках робочої поїздки голова обласної державної адміністрації Степан Барна. Згідно розпорядження президента України Петра Порошенка, Бучацький район отримав нового керівника Віталія Бебиха. Голова обласної державної адміністрації Степан Барна разом з новообраним очільником району обговорили стан справ на Бучаччині, сьому хвилю мобілізації та фінансування об'єднаних територіальних громад. Правда, я тут був, коли представляв Віталія Йосифовича, мало хто вірив про те, що ми почнемо роботи в місті Бучачі. Я сказав тоді, що ми почнемо роботи по водогону на цукровому заводі. Правда? Роботи відбуваються? Відбуваються. І ми їх зробимо. Навіть не сумнівайтеся. Ми обговорювали питання здійснення там, відкриття гемодіалізу. Пам'ятаєте, було таке? Я казав, що ми відкриємо Бучачі гемодіаліз. В минулому році фонд регіонального розвитку Тернопільської області складав 99 мільйонів гривень. От на цю суму ми зробили роботу. В наступному році, оцьому що буде, загальна сума буде складати в нас з територіальними громадами, територіальні громади 128 мільйонів гривень, плюс 92 мільйони гривень фонд регіонального розвитку. Ми вийшли на формат безпрецедентних речей. Мало хто також вірив. От, наприклад, мало хто вірив в те, що ми можемо виграти грант в фонді культурної спадщини посольства Сполучених Штатів Америки на реконструкцію Вишневецького палацу, дзеркального залу. Виграли майже 200 тисяч доларів. Свої всі зусилля покладу для розвитку Бучаччини, щоб Бучацький район було видно зміни, але сам цього я не зможу зробити, тому я хочу підтримки районної ради, всіх депутатів, всіх рівнів, також обласної адміністрації, всіх структурних підрозділів. Тому думаю, що ми всі спільно разом будемо працювати і на нашу Україну. Також в рамках робочої поїздки Степан Барна ознайомився з планом майбутніх ремонтних робіт в Бучацькій гімназії імені Володимира Гнатюка. Відвідав Коропець, де оцінив стан справ у місцевому професійному технічному училищі та оглянув, як проходить реставрація палацу графа Бадені. Також очільник краю зустрівся з громадою Коропця. Є загальна тенденція, є європейська практика. Ви або робимо кроки, або нічого не робимо і сидимо. Я дуже уважно слідкував за тим, щоб мені приємно те, що крок, який був зроблений громадою Коропецькою, я гарантую вам, що ви отримаєте більше, ніж весь монастирський район в цьому році. На сам кінець очільник краю відвідав село Горегляди Монастириського району, де оглянув стан будівництва нової школи. Надзвичайно важливо, що ми побачили, що Коропецько вирішив, що в Монастирському районі сформувалася Коропецька громада, яка об'єдналася не настільки чисельно, як би нам хотілося, але тим не менше ми сьогодні можемо вже твердо говорити про те, що в громаду буде влити щонайменше 1 мільйон 600 тисяч гривень на розвиток інфраструктури громади. Одночасно ми розуміємо, що є проблеми, які стосуються безпосереднього розвитку освітньої системи Коропецької громади і розглядаємо можливість підтримки добудови Горегилядівської школи, яка вже практично 90% готова.